Мої вітання на телеканалі Віта. Програма «На часі». Громадське і суспільне мовлення, його необхідність в Україні сьогодні не викликає жодних сумнівів. А от навколо шляхів його впровадження точиться чимало дискусій, як серед медійників, так серед експертів, політиків, чиновників. І представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області Вадим Мазур, гість нашої сьогоднішньої студії. З ним ми і говоримо на тему суспільного та громадського мовлення. Вітаю вас. Доброго вечора. Ну, знаєте, для більшості демократичних країн суспільне і громадське мовлення є певною нормою, є певним чимось звичним, тому ми вирішили поцікавитися, як воно реалізується на прикладі Великобританії. Пропоную подивитися невеличкий відеоматеріал. Давайте спробуємо. British Broadcasting Corporation, більше відома як BBC, найстаріша телемережа Великобританії. Її заснували 1922 року. Нині частка корпорації на телеринку майже 40%. Доходи BBC становлять більше 7 мільярдів доларів щороку. 20% – це надходження від реклами, ще 5% приносять грандові проекти. Але левова частина, це 3/4 бюджету компанії, складають надходження від абонентської плати британців. Кожна сім'я щороку вносить майже 150 фунтів або 230 доларів за те, що дивиться BBC. Я був тоді в Об'єднаному Королівстві з 2010 року. Якраз тоді плата за в рік за громадське телебачення, в основному це BBC, 145-50 фунтів. Кожен хоче отримати якісне телебачення, і вони, якби, кожен товар має свою ціну, і вони за це платять. Це як купити хліба, так само, як ми платимо там за кабельне телебачення, да? Ми собі звикли, що ми платимо там щомісяця, чи за телефон мобільний. Так само вони платять за це, і це для них є нормально. Ці кошти стають частиною бюджету тамтешнього Мінкультури, але використовуються виключно на потреби телекомпанії. Завдяки такій моделі фінансування під час кризи BBC опинилася в більш вигідних умовах, ніж комерційні суперники. Обсяг абонплати вже було затверджено, тим часом як комерційні канали сильно постраждали від скорочення доходів від реклами. Навіть продавці телевізорів змушені повідомляти у спеціальну базу даних адреси покупців. Звідки BBC бере свої ці дані і кому розсилає листи про хто ухиляється від сплати. Але потім інспектори, які збирають цей податок, спеціально роз'їжджають. І незалежно від того, як ти саме отримуєш це телебачення, ну, телесигнал, точніше, через супутник, через кабель, через антенну, через інтернет, ти зобов'язаний заплатити. Незалежний статус BBC коріниться в тому, що її заснувала королівська родина, а не парламент. Обранці не мають законодавчих підстав втручатися в інформаційну політику корпорації. Як результат, британці довіряють BBC більше, ніж будь-якій політичній партії. Це підтверджено чисельними дослідженнями, а громадське телебачення має найбільшу аудиторію, на нього рівняються комерційні мовники. Остання фраза відеосюжету – рівняються навіть комерційні мовники. Для українських медійників це щось неймовірне. Там це є абсолютна норма. Чи можна сказати, що саме британська модель громадського телебачення – це є ідеальна модель? В принципі, у світі. Ну, ідеально, напевно, нічого не буває, але, скажімо так, з британської моделі відштовхнулось дуже багато. І шведська, і до певної міри німецька, і навіть, як це не дивно, японська. Тому що, в принципі, японці вибудовували свою систему суспільного мовлення саме на британських засадах. Щоправда, от також, ви знаєте, в таких випадках, для мене, чому я згадав японців, це от якраз випадок той, коли суспільне мовлення, ну, само по собі, тобто цей бренд, не дає підстави говорити про те, що от раз і назавжди воно утвердилось на якихось серйозних рейтингових засадах. І от воно має триматися тільки на самому бренді. Нічого подібного. Треба завжди його утримувати. Треба постійно своїм глядачам давати саме те, чого вони очікують. Це принциповий момент. Японці, між іншим, зараз, оце дані, правда, 2000, якщо не помиляюсь, 12-го року, мають цього 17% на суспільному мовленні за рейтингом. От BBC, бачите, ви казали, там, ну, майже 40. Німеччина. Але вони утворені в 1922 році. Це найперша, найбільша телемережа. Я розумію, так, от через те так. Німеччина, ARD, 38. От, ZDF, CDF, да, Zweite Deutsche Fernsehen, 20%. Тобто, по суті справи, це той випадок, коли суспільний мовник дійсно, ну, ми можемо це сказати, до певної міри домінує в телепросторі, що є дуже важливим моментом. Причому домінує не за рахунок, там, скажімо, якихось, як ви розумієте, адміністративних речей, саме із-за того, що його обирають. Його обирають. Конкуренція. Да, без сумніву. Тому що люди дивляться це телебачення, розраховуючи саме там отримувати
ті чи інші речі, які вони не отримують більше ніде. І це насправді так і є. До речі, от ви знаєте, важливий момент, ви про Україну згадали, в одній з програм Савіка Шустера, там, де була дискусія, оцю п'ятницю, якщо не помиляюсь, точилась, так, була така серйозна точилась дискусія, і він говорив, що, ну, ви бачите, комерційні канали дають таку картинку, яку суспільний мовник не дасть ніколи. До певної міри це правда. Це правда, не дасть, напевно, суспільний мовник. І видно все ж таки, для людей, які дивляться суспільне мовлення, не картинка є домінуючим фактором. Знаєте, колись бачив там мультфільм «Сімпсони», вони обігрували, до речі, ситуацію із суспільним мовленням США, і також посміялись, що це у вас за дешева студія така, о, то це ж я потрапив на суспільного там мовника якогось. Да? Але не це важливо. Важливо те, що все ж таки, чому їх дивляться? Чому дивляться? А тому, що, в принципі, вони беруть такі проблеми, запрошують дійсно незалежних експертів, які дійсно можуть людям сказати якісь реальні рецепти. І да? нести відповідальність за сказане. Що також важливо. Тому, по суті справи, да, коли, от, ну не знаю, в Україні зараз чимало проблем, не знаю, там, валют, да? От, і можна почути на різних каналах різні, да, експертні думки, але, ну, чомусь так думається, що це в тій чи іншій мірі завжди будуть вигідні вони власникам каналів. От, якщо вже так. Якщо ми говоримо про провладних власників, то будуть говорити, що гривня буде стабільна. Якщо ми говоримо про опозиційні, будуть говорити, що гривня буде падати. Чи просто власників, які мають відношення до фінансового сектору, ну і так далі. От. А тут, власне кажучи, ці люди, вони пропонують якісь рецепти, які дійсно дадуть можливість вибрати оптимальний режим, да, функціонування. І людина тоді починає думати, який спосіб її діяти, щоб якнайменше втратити. Ну, як приклад, власне кажучи. Тому боротися красивою картинкою, дійсно, суспільний мовник ніколи з приватними не зможе. Це зрозуміло. Там інші кошти, більші кошти. Він підходить з іншого боку, скажімо так. Але, знову ж таки, якщо говорити про британську модель, ми говоримо про те, що BBC – це є найбагатший канал. І, власне, якщо ми говоримо про достатнє фінансування, то може саме суспільне мовлення може конкурувати з комерційним, і навіть комерційні можуть поступатися в якості картинки. Це завжди від фінансування, ви зі мною погоджуєтесь? Що стосується Британії, без сумніву, так. Це дійсно дуже потужна корпорація. І, власне кажучи, знаєте, да, королівська родина заснувала, це важливий момент, як ви розумієте, поділ влади для англосаксонської системи права, це взагалі... От святе. От, разом з тим, ми повинні сказати, що BBC в новітній історії Британії не раз і не два вступала в жорстке протиріччя саме з урядовою політикою. Ми таких моментів знаємо дуже багато. До речі, от не так давно на одному з ефірів тут приводив приклад 2003 року. Дуже показовий приклад. От, хоча там було їх чимало, таких конфліктів, в екологічній сфері, інші. А це була якраз ситуація, при якій Британія вступала в війну в Іраку. Ця війна була вкрай непопулярна у британському суспільстві, і, відповідно, BBC, звичайно, ретранслювала оці настрої суспільства. Без сумніву. І мушу вам сказати, що уряду тоді дісталося від суспільного мовника, ще як. Але бачимо, BBC так само функціонує, залишається найпопулярніше. Я думаю, тільки набрано рейтинг. Знову ж таки, але запорука, так би мовити, успіху в тому, що фінансування здійснюється саме безпосередньо британцями. Якщо ми говоримо про достатнє фінансування, ми говоримо про дійсно можливість реалізації того самого суспільного мовлення в Україні. На вашу думку, наскільки реальна, наприклад, наскільки для наших сьогоднішніх українських реалій британська модель є прийнятною? І чи, можливо, вона стане прийнятною в якомусь майбутньому, може, не такому далекому? Дивіться, ми зачепили, в принципі, основні засади взагалі функціонування суспільного мовлення. Про одну з них ми згадали на самому початку – це рейтинг. Дійсно, без високого рейтингу суспільний мовник не може виконати свою функцію. Власне, функцію інформування суспільства. Тому що, якщо ви будете дивитися 2%, чи 3%, суспільство – це суспільний мовник лише за назвою. Так, ну, власне кажучи. Другий момент – це незалежність. Ми також в тій чи іншій мірі це почали обговорювати. І якраз тут сам принцип наглядових рад, унеможливлення тиску з боку владних структур – це абсолютно, ну, я можу сказати так, ну, напевно, домінуючий фактор функціонування суспільного мовлення. І третій, без сумніву, не знаю, там, перший, третій, другий, тут вже як хочете. От, це безумовно фінансування, без якого не зможе функціонувати взагалі жодна, як ви розумієте, телерадіоорганізація, вже не кажучи про суспільного мовника. І тут джерело
Звідки ж брати кошти? Ну, ви знаєте, що в законі про суспільне мовлення України якраз йдеться про перехідний період. Там йдеться про те, що впродовж 3 років після того, як суспільне мовлення зафункціонує, запрацює, кошти будуть надходити з державного бюджету. Далі, безумовно, там передбачається також перехід на абонплату. Тому що абонплата в цій ситуації – це якраз і є а запорука фінансової стабільності компанії, і б, те, про що ми казали, унеможливлення тиску. Бо за як, все ж таки, якщо люди самі обирають і самі платять, ну, вони по-перше, замовляють музику. Вони замовляють музику, і вони можуть питати взагалі цього мовника. Ну, врешті-решт, я є не акціонером, звичайно, але інвестором, як на то пішло, я маю можливість долучитися до того, що я хочу бачити на цьому каналі. Ви знаєте, фінансування ви поставили на третє місце. З власного досвіду скажу, мені здається, що його, власне, потрібно поставити на перше місце. Я, бачите, виправився. Чому? Тому що, якщо достатнє фінансування, є гідна, якісна, професійна картинка, об'єктивна інформація, якщо ми говоримо про незалежність фінансування, відповідно, незалежність мовлення думок і інформаційної політики даного телеканалу. Тому ми вирішили запитати наших глядачів, наскільки вони готові платити і скільки вони готові платити за суспільне мовлення в Україні. Давайте послухаємо, що вони нам сказали. Ти знаєш, готові платити за таке телебачення? Ну, якщо воно дійсно буде чесно висвітлювати всі новини, то, в принципі, якщо ця сума не буде сильно такою, щоб де впливати на мій фінансовий стан, то, в принципі, готова. Навіщо телебачення? Навіщо платити лишні кошти, якщо потрібно на щось інше, більш корисніше і, не знаю, те, що дійсно людям потрібно. Ну, в принципі, звісно, а що стається робити? Другого варіанту немає тоді. Ми порахували платити близько 300 гривень на місяць. Ти готовий? Ну, 300 гривень на місяць. Особисто я – так. Тому що в мене це, я можу дозволити собі. Такі гроші не потягне, ніхто не вирішить. Ну, в принципі, це невелика, учитуючи, які зараз ціни. Ні, 300 – ні. А скільки готові? 100. В місяць? Ну, 50 гривень. Ну, гривень 50. 50 гривень в місяць. Абонплата просто за вільний перегляд цього каналу. $300 – це ми порахували приблизно саме стільки у українській національній валюті сплачує кожен британець на функціонування, на можливість функціонування структури BBC. Власне, дійсно, наскільки очікувані чи не очікувані для вас такі дослідження? Я розумію, що це не репрезентативні, але дійсно таке одноголосне бажання і готовність платити 50 гривень на місяць на суспільне мовлення, мені здається, це позитив. Чи я помиляюся? Я приємно здивований. Ну, звичайно, про 300 гривень, я думаю, тут і не йдеться. Ну, зрозуміло, чому, власне, ми ж в такому випадку повинні говорити і про зарплати, так як і у Британії, які існують, звичайно. Так що, що стосується 50 гривень, я думаю, це, звичайно, мені зараз важко сказати, наскільки там буде визначена ця абонплата. Хоча, судячи з усього, це доволі оптимальна цифра для того, щоб дійсно воно могло, ну, скажімо так, набути певної репутації, вибудувати структуру і запрацювати по-справжньому. Мені здається, це якраз оцей фундамент треба закласти. Чому? Тому що завжди треба показати товар лице. Погодьтесь зі мною. Зараз ми говоримо про бренд доволі віртуальний. От, ну, навіть не доволі, а просто віртуальний. Тому що, власне кажучи, подивитися чогось такого, да, навіть, не знаю, пілотні проекти, от, чи щось таке, ми не маємо змоги. Тому ми говоримо це, от як ви почали нашу розмову, в ідеалі, звичайно, а ми ж то люди живі і, скажімо так, до ідеалу маємо досить мало відношення. Тому ми дійсно повинні в цій ситуації побачити, як вона запрацює. Ну, ви знаєте, що, власне кажучи, довго йшли дискусії. На базі чого? Як? В який спосіб? Визначили, що мова буде йти про сучасне державне телебачення. Базі Національної телекомпанії України, Національної радіокомпанії України, обласних державних компаній. Тобто, до певної міри база це є. Ну, тепер найголовніше – зробити таке телебачення, яке зрушить з місця, ну, скажімо, рейтинг НТКУ, який завмер десь там на позначці 3-3,5%. Да. От уявіть собі, скільки треба докласти зусиль для нового менеджменту саме Національної суспільної телерадіокомпанії України, так вона називається зараз уже, НСТУ, от будемо цю абревіатуру потихеньку запоминати, от, для того, щоб зрушити це все з місця і підтягнути до тих рейтингових показників,
які, власне кажучи, притаманні саме суспільному мовнику. Я, до речі, не кажу про обласні компанії, тому що, ну, скажімо так, як показує тенденція, це не тільки для Вінницької області характерно, але вона характерна. Державна телерадіокомпанія в будь-якій області має вищі показники, ніж НТКУ. Ну, принаймні, наша аудиторка однозначно вища. Тому в цій ситуації, скажімо, у них якраз і менше було проблем, але це ми можемо говоримо по ходу пісні. Знаєте, на початку нашого спілкування я вживала доволі вільно два терміни, як громадське, так і суспільне мовлення. Ви наполягали на вживанні терміну суспільне мовлення. Так, як в законі. Наскільки я розумію, але... Так, а закон про суспільне мовлення, але, в принципі, в світі громадське суспільне мовлення – це є синоніми. А в Україні громадське і суспільне мовлення деякі мають різницю, наскільки я правильно розумію. В чому полягає ця різниця? Ну, власне, різниця, я, чесно кажучи, не настільки так вивчав питання стосовно світової практики громадського суспільного в Україні. Коли ми маємо на увазі громадське мовлення, це радше йде мова про регіональні канали, які б в той чи інший спосіб репродукували думку громади безпосередньо. Да, це міста. Може бути. Да, саме так. Місто, не знаю, регіону, області, там, населеного пункту. Тобто це, скажімо так, дещо вужчий сегмент, отак називаємо. Чесно кажучи, тут з громадським мовленням ще не до кінця зрозуміло, тому що якихось реальних там викладок відносно того, як воно має функціонувати, та врешті-решт, з чого мають формуватися громадські мовники, ну, наразі так і не проясно. Да, я чув не раз і не два, що мова йде про те, що колишні там, чи нині існуючі комунальні підприємства, вони мають називатися громадськими мовниками. Ну, поживемо, побачимо. Але поки що мова про це не йде, мова лише йде про суспільне. Звичайно. Мова йде про те, що є версія закону, нового закону про телебачення радіомовлення, називається про аудіовізуальні ЗМІ. І там якраз один із розділів називається громадське телебачення. От, по суті, справи через те засвідчена тема, скажімо. Ми з вами, судячи з усього, говоримо все ж таки про те, що більше на слуху. Те, що є вже не просто актуальним, те, що активно обговорюється. Те, що, в принципі, ну, якщо хочете, дискутується досить жорстко. Мова йде дійсно про суспільного мовника, про суспільне мовлення і те, в який спосіб воно буде функціонувати. Розумієте, закон, який приймався декілька місяців тому, він передбачає деякі модифікації існуючих компаній, зокрема, там мова йде про реорганізацію НТКУ, місцевих, обласних, державних мовників. Говориться про те, що майбутній мовник суспільний буде державною організацією, тобто ДО чи державним підприємством, ДП, да, там згідно. А ось урядова постанова, яка з'явилась на початку листопада, вже твердить про ліквідацію цих підприємств. Ну, як ми розуміємо, це все ж таки не одне й те саме. Да? І мова там ведеться також про акціонерне товариство публічне, тобто ПАТ, публічне акціонерне товариство. От навколо цих проблем, питань також точаться дискусії, тому що, як ми розуміємо чудово, тут це моменти принципові. От, справа не в тому, там сама по собі назва. Це, власне кажучи, то, як ви там яхту назвете, так вона і буде пливти. От, тобто на самому початковому етапі це треба чітко зрозуміти, що, власне кажучи, ми вибудовуємо і яким чином. Вадим Станиславович, на вашу думку, от за усіма суперечками щодо того, як буде називатися, чи ПАТ, чи ДП, чи, можливо, якось інше, от за всіма цими суперечками, чи не забудуть про головну місію і головна суть суспільного мовлення? Тобто, чи зможемо побудувати дійсно суспільне мовлення в класичному розумінні цього слова і в світовому сприйнятті? А не просто переназвавши телерадіокомпанії, змінивши кількість працівників, а суть лишивши тою саме. Коли фінансування йде з державного бюджету, і, власне, держава є замовником певної продукції тих чи інших телеканалів. Ну, зараз ми вступаємо в таку, знаєте, сферу певних там наших домислів і думок про те, як воно буде. Ну, чесно кажучи, умовний спосіб тут, можливо, не найкращий. Ми можемо для себе, скажімо, да, визначатися в зв'язку з тими чи іншими обставинами. Я думаю, що ми зараз повинні говорити саме про те, з якої бази ми відштовхуємося, що ми на ній можемо побудувати. Мені здається, що найпринциповіший момент тут – це те, що до цього часу в Україні суспільного мовлення немає.
І якщо його немає, то його треба створювати. Раз його треба створювати, то давайте ми вже не будемо набивати шишки, вже, власне кажучи, на тих теренах, на які набивали до нас чимало країн, врешті-решт. Ми просто можемо використовувати чужий досвід для того, щоб не вишуковувати щось своє. При цьому, безумовно, специфіка є і повинна бути. Безумовно. Я вам скажу так, в жодній країні світу немає ідентичних підходів до суспільного мовлення. От ми згадували Британію, згадували Японію, частково Німеччину. А ви знаєте, в якій країні світу найбільший рейтинг у суспільного мовника? У Швеції. Чому? 72%. От вони довіряють суспільному мовнику. От там церкві стільки не довіряють. От і іншим багатьом інституціям. Це важко просто цей рейтинг. 72%. Так, так. От. А справа в тому, що до цього дійсно серйозне ставлення. У Швеції 5 каналів суспільного мовлення. От. І, наскільки я пам'ятаю, там навіть так, 2 канали національних і 5 каналів навчальних. А це означає, що там іде маса навчальних програм. Там є, як, до речі, і в Британії, новини для дітей. Спеціальні новини для дітей, які є нішовою такою програмою. І взагалі кожен з цих каналів є нішовий саме в своїй сфері. Тобто, розумієте, як до цього повелися, як, скажімо так, підійшли до системи побудови телебачення, вони отримали той рейтинг. Ось вам відповідь на ваше запитання. Тобто, наскільки серйозно до цього підійти, от ми отримаємо потім те, що отримаємо. Ви знаєте, мені здається, що суспільному мовленню в Україні буде, адже це є запит і бажання суспільства. Як відомо, бажання – це найголовніше. Дякую, що були з нами. Це була програма «На часі». Залишайтеся на телеканалі «Віта». Ще побачимось.